Естонія в Житомирі передала чергові 26 автобусів в Україні. Це Харківська, Житомирська, Київська, звичайно, Полтавська область. Сьогодні ще 3 автобуси для Полтавщини, загалом 5. І я дякую Естонській Республіці за цю допомогу всім регіонам України, наскільки Естонія це може допомагати. Полтавщина також постраждала від російських ракет. Полтавські хлопці, дівчата сьогодні боронять Україну в лавах Збройних сил. Тому дуже важливо сьогодні, що ми підтримуємо один одного. І я хочу подякувати і моєму колезі Олександру Трохіну, тому що його фонд звернувся до Естонської Республіки. І також сьогодні бачимо позитивний результат. А головне, що ці автобуси будуть служити людям, будуть служити громадам, оскільки всі наші громади по всій Україні передали дуже багато автотранспорту для наших Збройних сил України, для нашої перемоги. Тому це така сьогодні допомога і невелика компенсація для наших громад, для того, щоб все-таки транспортне сполучення, логістика, вона не була розірвана. Дякую. Дякую. Хотілося б подякувати Олександру Миколаївичу, депутатові, за сприяння забезпеченню Великобачанської громади автобусом. Велика подяка за постійну підтримку як внутрішньопереміщених громадян, так і жителів селищної ради. Разом до перемоги! Знаєте, передноворічні дні налаштовують на свята і на якесь очікування дива. Як би там не було, найбільшого дива, якого ми чекаємо під ялинку, це перемоги України у цій тяжкій війні. Але так приємно отримувати малесенькі подаруночки, здійснення маленьких мрій для того, щоб громада розвивалася. Сьогодні у Житомирі ми отримали автобус на 46 місць для Оржицької громади. Це була наша мрія. Нам конче необхіден був такий транспорт. Вдячні Олександру Миколаївичу Трухіну за те, що нас почув, допоміг, і автобус тепер вже у нас є. В першу чергу хочеться подякувати нашим друзям з Естонії за предоставлення 26 автобусів, які зайдуть до нас на Україну. Також велика подяка Олександру Михайловичу Трухіну за його активність і за співпрацю з громадськістю, так як сьогодні Полтавщина отримала 3 автобуси, ми бачимо, це Багачка, Ожиця і місто Хоров. Місто Хоров планує запустити цей автобус по місту, тому що він міський виходить. Те здрав сьогодні ми зробимо Житомир-Полтава, так що, я думаю, все буде добре.